Варшава. У 2015-му цей позивний наводив страх на ворога. Розвідник, обличчя ім'я якого суворо конспірувались. Сьогодні це вже не таємниця. Це легенда української розвідки і шевчанин Петро Горзов. І про нього наша розповідь. Сьогодні їх родина у повному складі – мамо, тато, Аделіна і її маленький братик. Вони намагаються не розлучатися надовго. А ще 2 роки тому молода дружина зі сльозами на очах відпускала чоловіка на війну. Так, Аделінці було 9 місяців тоді. Ну, спочатку це був шок, звичайно. Ну, ніхто не підтримував його, ніхто, ні рідні. Ну, тяжко було, як так відпускати чоловіка на війну. Це дуже важко. Ну, а далі згодом якось, ну, ми подумали, ну, у нього професія така, такий його позов, він дуже хотів. Ну, так от, пішов, ми почали підтримувати. Петро Горзов ще з дитинства знав, буде військовим. Після 9 класу навчався в Закарпатському ліцеї з підвищеною військово-фізичною підготовкою. Згодом вступив до Національної академії внутрішніх справ в Києві. На той час, як вступив на перший курс, вже після військового ліцею, буквально через півтора місяця, як ми пройшли курс молодого бійця, зразу мені запропонували бути командиром відділення. От так і почалося. Командир відділення, і так дійшло, що от до того, як я отримував звання лейтенант, вже при випуску я вже мав звання сержант. Тобто там і старший солдат, звання проходить і молодший сержант, і сержант. Ну і потім вже по випуску лейтенанта. Петро мріяв працювати далі в підрозділі спецпризначення боротьби з тероризмом. Протягом півроку активної спортивної підготовки, плавання, біг, бокс і за 100 днів до випуску складає довгоочікуваний іспит. За 100 днів ми здавали тести, чи годні, чи проходимо, чи не проходимо. Чи потрібні взагалі такі люди, як ми. Пройшли. З 14 чоловік, що пробували здати тести, пройшли 3. Ну, я в цій трійці був. Молодий, амбітний лейтенант потребував змін у військовій справі. Своєю наполегливістю та підтримкою побратимів не боявся ламати застарілу систему. Дещо вдавалося змінювати. Втім, чи то система не витримала тиску, чи хлопець втомився боротися. Через кілька років звільнення за особистим бажанням. Де б я, в принципі, не служив, крім от антитерористичного підрозділу «Омега», який в Новопетрівцях знаходився в Київській області, я ще проходив службу тут, на Закарпатті. В батальйоні, зараз це Нацгвардія, тоді це були внутрішні війська. Проходив на посаді командира взвода спеціального призначення, самі контрактники. Знаєте, як вам сказати, це ситуація така, що вона потребувала деяких ще до Майдану, до Криму, потребувала якихось змін в систему. От буквально елементарний приклад вам це наведу. Допустимо, вівторок, бойовий день. Приходять всі контрактники, там, срочники, займаються там заняття з щитами, заняття там зброєю, стрільба, ну і тому подібне. Наприклад, обід був з часу до двох. Хлопці пішли, пообідали, і з 2 до 3 годин була спортмасова робота. Я з пропозицією підходжу до командира батальйону. Товариш підполковник, дозвольте внести якісь корективи в розпорядок дня, у зв'язку з тим, що ви потім задаєте мені питання, чому в мене люди погано там здають фізо, біг і тому подібне. Як ні, якщо після обіду сразу фізо, дехто відмовляється, дехто погано людині, ну, всякі різні бувають моменти. Щоб, наприклад, 4-ту годину перед обідом вставити спортивно-масову роботу, а вже після обіду там чи чистка зброї, чи, ну, допустимо, стрільба. Ну, на що я отримав відповідь, товариш лейтенант, ви що, самий розумний? Ну, тобто, розумієте, це просто один такий приклад, з, можливо, навіть із 100, яких де от хотіло вноситись якісь коригування тих чи інших моментів, які мішали виконувати ті чи інші завдання. І це ще задовго до
антитерористичної операції, до Майдана і всіх остальних подій. Майдан, події в Криму. Петро в цей час вже рік як був в запасі. Втім, до реальних бойових дій готувався. Я в селі тоді жив, в селі Білки. Проживав, так пам'ятаю ще дотепер. Зранку у мене кожен цей ранок була пробіжка, біжу такий, ну, наушники в ухах, і так мені махає там бабушка. Каже, а що ти робиш? Я так знімаю, кажу, а вдруг війна? Бігаю, ну, готовлюся, а вдруг війна? Ну, це так, мені запам'яталося, що... Ну, як, в принципі, сталося потім, що от війна, війна насправді почалася і... масштабна, як ми бачимо на даний час, яка несе за собою багато жертв, молодих хлопців, синів, там, батьків, друзів, рідних. Офіцер розумів, що його місце поруч з хлопцями на передовій, що його знання і навики знадобляться молодій і невпевненій українській армії. Я довго чекав, що прийде мені лист. Але так як його не було, то один прекрасний ранок я зібрав всі там свої посвідчення, там листи місця служб, де я проходив. Зайшов до військового комісаріату в цьому в місті Єршава. Отак виложив все. Говорю, будь ласка, якщо можна, якщо вам потрібен от такий офіцер, якщо потрібен, ну, я готовий йти, і чим скоріше, тим краще. Йшла третя хвиля мобілізації, і з нею пішов на війну Петро Горзов. Він був єдиним офіцером з Іршавського району. Під час особливого періоду, от який, да, от в Україні, який на даний час є, є відкрилася посада заступник командира роти з виховної роботи. Тільки не в якійсь там, ну, допустимо, чи артилерії, чи в саперній роті, а в розвідувальній роті 128-ї бригади. Ну, думаю, ну, розвідка це чуть-чуть там ближче вже, да? По виконанню задач якихось бойових. Ну, от я согласився і мене направили туди. Особовий склад був різним, з різних регіонів, як за віком, так і за професіями. Та в цьому і була його унікальність. Хлопці в основному були Вінницька область, Київська область, Черкаси. Івано-Франківськ, Київ сам, з Ужгорода були, до речі, в один і той же день ми прийшли, Максим Шелепець, зараз юристом працює. Ну, були інженера, були строїтелі, були юристи, були спортсмени, були. Ну, десь в якійсь степені всі вони десь в чомусь такі цікаві, знаєте, такі персонажі, що, ну, в принципі, військова розвідка і потребує. Оскільки він був у нас замполітом роти, ну, був, як можна сказати, старший, я взагалі солдат, він для мене був старший по званню, але, оскільки, знаєте, у нас на Закарпатті звання таке, у нас до старших людей відносяться, а я старший нього, так що в нас були повністю паритетні відносини, тобто ніколи у нас не було такого, що наказів чи ще чогось, тим більше, що розвідрота у нас в тому специфічна, в тому відношенні, що там більше такого нема, що я... командира, ти там не командира, у нас більше все разом планували, все разом здійснювали. Проводжали на війну новоспеченого розвідника дружина з 9-місячною донечкою. Втім, це не зупиняло лейтенанта, а навпаки надавало сили і впевненості йти на захист батьківщини, аби війна не прийшла до рідного дому. Спочатку постійно зізвонювалися кожен день, там фотки, ну, по вайберу, туди-сюди, а далі вже... Як почалися оце Рідкодуб, Дебальцеве, все, там дуже було тяжко з зв'язю, пропадав постійно, то на виїзді були, вони могли бути по 2 тижні, вони не були на зв'язі, це було дуже тяжко. Важко було всім, хлопцям, які не знали військової справи, та Петру в новому статусі легко не було, та ніхто не здавався. З перших днів, як я прийшов тільки в роту, почали тренуватися. Поки піхота, ну, там, обідала чи там вечеряла, ми могли собі дозволити інколи забігати в ці палатки, там, де вони обідали, ну, там, чи штурм, інші там бойові задачі вже виконували. Ну, наближені до бойових і таке от
Просто що приходило в голову, те ми відпрацьовували. Одна справа навчання і зовсім інша – справжні бойові дії. Коли вже настав той час, навіть сам дорогою з Ізюма до Артемівська, це перший наш такий був цей маршрут, ну, Ізюм, дивіться, 380 кілометрів від передової. Тобто там навіть і близько не чутно, не видно, але вже коли ми туди заїхали, знаєте, вже дорогою до Артемівська ситуація така досить була і страшнувата, і все, розумієте, народ, населення, яке там оточувало, з одної сторони, розумієте, вроді би і посміхається, встигнеш отвернутися, вже зовсім інакша реакція в людей. Ці всі надписи на стінах, «Привіт від ДНР», «Добро пожалувати в ад», от такі, знаєте, такі нагнітаючі, які психологічно давали давали свої такі моменти, які заставляли нас думати, що опа, це вже не то, що ми думали. Ну, потім ми одну ніч переночували в Артемівську і відправилися в саме на поляну в Дебальцево. Тоді від Дебальцево крайні точки були за 47 кілометрів. Фронтова лінія, блокпости Балу, Рідкодуб, Нікишино, Вуглегірськ. Потім зіткнулися в одне єдине ядро. Дебальцеве опинилося в кільці і не в одному. Ну, я на той час повністю був всюди, по всіх цих передових позиціях. Задача, знаєте, розвідки в нас була не та, що прийшли на блокпост, зупинилися, ну, чи там зайняли позицію, от ми тримаємо її як опорний пункт. Наша задача була десь в якійсь степені збір інформації, десь в якійсь степені відправка вищестоящого командування на допомогу, на евакуацію, на супровід. Ну, тобто ми з передовою, ми дуже так знайомі з усіма позиціями, які тільки могли бути. Найбільше завжди запам'ятовується перший бій. Так сталося і у Петра. Емоції були, знаєте, такі переповнені, бо, слава Богу, ми повернулися всі живі з села Нікишино. Там тоді на той час стояв командир блокпоста з позивним «Соболь». Ми тоді приїхали на доставку боєприпасів, продуктів і такого. Ну, у нас свого роду був супровід. Як я побачив, що робиться за декілька кілометрів від того Дебальцева, де вроді ми знаходимося, вроді би АТО, але ну, чисто артилерія по нам тоді працювала. А тут реально, тут там просто жах, що творилося. Там бойове зіткнення було за, хай буде тих 70-100 метрів. Тобто ми противника бачиш уже його. Ну, реально бачиш його, що він там передвигається, б'є і стріляє в твою сторону. Ну, тоді ми там залишилися десь около 3-4 днів. Доводилось робити різні дії, які перед цим, до цього взагалі, ти тільки їх бачив, можливо, в телевізорі, чи десь там чув, можливо. Саме серйозний бій для Варшави стався трохи згодом, коли Нікішино відступило на Рідкодуб. На той час Чернухіно було вже в оточенні. Почалися більш масштабні дії, які потім призвели до котла, про який усі знають. До того, як було оточення самого Дебальця, було ще дуже сильно багато боїв, які десь про них знають тільки ті, безпосередньо, хто там був, або хто виконував ті чи інші задачі. Рідкодуб, от за що і мене нагородили орденом Богдана Хмельницького, це за вивід 154 чоловік. Я вивів 129 живих. За допомогою, звичайно ж, 30-ї бригади, яку надали тоді були в допомогу, бо на протязі 3 днів штурмував цей Рідкодуб, як підрозділ спеціального призначення «Донбас», так, змішані підрозділи, які працювали тоді від блокпосту Балу в сторону Рідкодуба. Ну, не знаю, чого, були великі втрати. Я на той час, пам'ятаю, знаходився в штабі сектора С, де ці операції відпрацьовували. Це тоді була досить таки масштабна, знаєте, досить масштабна така операція, яка стягнула в сектор С
з різних цих родів військ стягнула підрозділи спеціального призначення. Тобто від 128-ї бригади відправилась туди дві групи, це з нашої розвідувальної роти. Крім того, були з Донбасу так само були, з 30-ї бригади, з 10-ї роти, ну, з усіх на той час, були навіть з СБУ підрозділи, які на той час відпрацьовували, приймалося якісь рішення, так як вже два тижні люди вже були без підвозки боєприпасів, без води, без їди. В те кільце попав і наш ужгородець Максим Шелепець. І ще з ним ще один був, наш товариш з нашої роти, вони проводили там аеророзвідку. Вони збирали збір інформації, відправлялися потім до нас в Дебальцево і вже там приймалося рішення, відпрацьовували вже там я і всі остальні групи. Ну так йому вийти не вдалося, ми мусили якось, бачивши це все, що з кожним днем втрати, чи там живі хлопці, чи не живі, зв'язку взагалі не було. Це, вважайте, 154 чоловіка там. Ну, я так, свого роду, так взяв на себе командування. Все це, що там відбувалося, іменно в Рідкодубі, була моя особиста ініціатива, так як я там місцевість дуже так добре і знав. І зовсім, ну, якось вони, знаєте, працювали так, то книжка чи пише, знаєте, чи так, ну, просто так, як ворог, знаєш, от, і саме так будуть працювати, чи там укропи, чи там українські війська. От, ну. Ми, ну, треба було якось десь, знаєте, бути на їхньому місці, десь якось це комбінувати зовсім по-другому. Ну, що, в принципі, слава Богу, вдалося. І, звичайно, не 154 всі вийшли живі, але, ну, там люди, ті люди, з якими я заходив, там були два танки і три БМП, це допоміжні сили з 30-ї бригади нам надали. І одна група, чисто одна група 128-ї, ми були на БТРі. Наш БТР ще заглох, господи, ще до того. Ну, техніка всі, не, ні для кого це не, ну, не є таємницею, яка в нас техніка є і напевно буде ще довгий час. Заглохла, і от до того часу, як ми ще до Рідкодуба наблизились, дуже вже багато було втрат зі сторони цих хлопців, які йшли на допомогу. Я не знаю, хто мені допомагав, звідки ці йшли думки на, ну, щодо цього всього. Оце саме такий перший серйозний такий бій, який, ну, напевно, не знаю, не було в мене більш такого. Ну, і не побажаю я нікому такого. Задача яка була взагалі-то? Зайти з тильної сторони, закріпитися, відтіснити противника вправо-вліво і через железну дорогу наших доправити сюди до себе і евакуація. Ну, як ми зайшли туди, десь буквально півгодини бою і боєприпаси всі, які були з нами і на собі, все закінчилося. Повністю все. Ну, реально не залишилося нічого. Я доповів, мене попросили ще буквально 3-4 години, ну, просто протриматися, да, і нам на подмогу вийшлють там тих. Ну, протрималися ми не тільки 3-4 години, протрималися ми майже цілий день. І прийнято було мною рішення, евакуація особисто, без там команди начальника сектора, це без команди командира бригади, без команди начальника розвідки, бо там в мене з ними з усіма була зв'язь. Що ти робиш? Ну, багато звучало в мою сторону. Було прийнято мною рішення, так як, ну, інакше із 129, які повернулися звідти, не знаю, чи повернув бися хоч один. Якби так не було. Я оцінював ситуацію повністю, розумно, здраво. І от було таке прийняте рішення, за що потім
дістав от шану від всіх цих хлопців. Я що, будучи в Рідкодубі, я перед ними з усіма ставав на коліна і просив, кажу, хлопці, будь ласка, там ще чуть-чуть, все буде добре. Ну і тому подібне, то вже в Дебальці зробили вони всі так, переді мною. Тобто, ну, така ситуація теж. Це відео військового телебачення України, датоване 7 лютим 2015 року. Тоді з'явилась інформація, що один з командирів підрозділів 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади з позивним «Варшава» живий. Він разом зі своїми товаришами вийшов з населеного пункту Дебальцеве. Завдяки його рішучим діям вдалося врятувати сотні життів. За успішно проведену операцію президент нагородив Петра орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Нині після врятованих життів побратимів це найголовніша нагорода для Петра. Він на себе брав відповідальність за проведення таких операцій, за які на себе не могли взяти відповідальність офіцери, які вже в армії прослужили роками і роками, дуже довго. Тому що на них, оскільки вони люди, які в цій армії були постійно, і ще навіть багато з них, починаючи з Радянського Союзу, на них, для них оцей боязнь відповідальності якоїсь, оце їх десь, ну, тормозило. У Петі такого не було, і тому він брав на себе відповідальність за такі операції, дійсно, за які не брався ніхто. Це як було, ми з моїм товаришем були в розвідці і попали в оточення біля селища Рідкодуб. Ніхто не міг визволити, ми 11 днів були в оточенні, доки Петя не зібрав хлопців і сказав, там наші хлопці, там крім наших хлопців ще 120 чоловік, хто доброволець, ми йдемо якби на смерть, бо вони в оточенні, нам треба прорвати. І так нам повідомили, ми своєю групою вийшли ізнутрі кільця, вони вдарили по периметру, розірвали коридори, так вийшли. Ми вийшли 140 чоловік з оточення, да, були в нас втрати, але за цю операцію не брався ніхто. Але саме Петро, я не знаю, і по молодості, і по своїй хоробрості, по такій безшабашності, теж якби щось я перед цього не очікували. Тобто це були такі нестандартні ходи, на які не очікували сєпари, і вони приносили свої плоди. Багато було моментів, де от просто-напросто якось чи повезло, чи так доля розпорядилася, що я виходив живим, виконував на успішно ті задачі, які до того здавалися нездійсненними. Після Дебальцева пройшли 2 місяці домашнього спокою, затишку та відновлення сил, а потім знову передова і станиця Луганська. Дружина Вікторія зізнається, вдруге відпускати чоловіка на війну було найважче. Тим паче вже знала, що під серцем носить сина. То вже було настільки важко і морально, і я дуже переживала, як я буду винашувати дитину, бо постійно переживаєш, постійно нервуєш і то впливає. Так, але тоді вже не так було все важко, бо він тоді більш-менш був на зв'язку, тоді день-два, якщо його не було, то вже я розуміла, що всяке може бути. Ну і згодом він повернувся в кінці вересня, і в грудні я вже народила другу дитину. У нього навіть обличчя повністю помінялося, всі риси помінялися, характер помінявся. Да, очі дуже помінялися, стали більше такі мудріші, да, такі постійно задумані. Я пишаюся ним, я знаю, що він все зможе, він доб'ється свого, ми будемо його підтримувати завжди. Маленька Аделіна показує малюнок, на якому тато разом з друзями повертається з війни. Це тато мій. А це? А це його друзі. Це папа, Україна. Дівчинка ні на крок не відходить від тата. Його малює на своїх картинах. А ще нам на мікрофон розповідає про його таланти. Тато пече. Красивий, хороший і ще сильний. Я теж. Як тато. Сьогодні вони усі разом. Про ті страшні дні нагадують лише військові нагороди та світлини з передової. Я коли йшов на війну, дитячу соску я взяв, так знаєте, свого рода вкрав від малої дитинки, від своєї донечки. Ну і відтоді кожен день на війні
Вона була зі мною тут в правому кармані, знаєте, це як пам'ять, як згадка, як те, що я маю повернутися. З тою соскою я проходив 13,5 місяців. І вже коли повернувся на Гражданку, вона зараз зі мною, ну там в сумочці, в барсетці, туди, ну, вона зі мною весь час. Петро більше на війну не повертається. Каже, його допомога, рішучість та наполегливість потрібні і в тилу. Нині чоловік працює над об'єднанням учасників АТО. І разом з побратимами відстоюють свої права. Десь уже зараз, уже як знаходжуся на Гражданці, десь задумуєшся так, по таким подробицям, знаєте, розбирається в ці всі моменти. І розумієш, що, ну, чому там дехто пішов, декого... Дехто з, ну, 200-тим от повернувся оттуди, звідти. Дехто пораненим, дехто от, ну, живим повністю. Да? От чому так воно, війна вибирає того, відправляє на той світ того, війна калічить, того взагалі залишає живим. Вже такі, знаєте, більш ну, свого роду серйозні такі речі, ну, речі розбираєш. І розумієш, що, ну, от, для чогось іще от, ну, життя потрібно, для чогось вже ж воно збережено, щоб зробити ще щось. Якщо півроку тому назад десь говорили, що є скільки цих громадських організацій там в області, на даний час 17 з них вже я об'єднав один єдиний кулак, який діє по всій області, який один до одного відвідуємо, допомагаємо, підтримуємо всіляко і всебічними там засобами, методами і заходами, працюємо разом. У мене є така мрія, знаєте, щоб в кожному домі, от виходячи зараз з теперішньої ситуації, був мир, діти раділи сонцю, злагода, достаток, віра в майбутнє і мирне небо. Оце я все це, що я хочу, як у своїй сім'ї, у своїй домівці, так я хочу і всім іншим людям на цій планеті.